Кажуть, тепер наш світ безпечніший, ніж будь-коли за всю історію людства. От чесно, вам сьогодні спокійніше, ніж учора? Мені, наприклад, ні. Світ змінився. Для сучасних воїн потрібні солдати іншого типу. Нам потрібні люди з навичками і переконаннями, щоб захищати нас від загроз, про які ми не знаємо. Нам потрібні такі люди, які заходять у торнадо і виходять з іншого боку, насвистуючи пісеньки. Ану на коліна! Хотіли мого повернення, могли б просто попросити. У січні, поясню простіше, вали погань. І так, щоб це було круто. Оця робота якраз для мене. Три ікси. Реактивізація. Стволи. Дівки. І домінування. Сандер Кейдж знову у ділі. З 19 січня у кіно.